Назва «Європейська поведінка» не дуже. Дніпровські автовласники перетворили Європейську площу на нелегальну парковку. Щодня тут поміж трамвайних колій та на пішохідній зоні паркуються десятки автівок. Розвертаються просто перед трамваями, залишають машини в притул до рейок. УКП «Дніпровський електротранспорт» скаржаться, запарковані на Європейській площі автівки – це справжній квест для водіїв трамваїв. Машини бувають різні, бувають грузові, бувають легкові, а поставлять і не розрахують габаріти, стоїть і движення стоїть. І буває таке, що часами движення стоїть, поки не приїде евакуатор і не вберете цю машину. Не до вподоби незаконне паркування й пішоходам. Машини постійно доводиться обходити. Якщо стоїть машина і треба обходити по трамвайним путям, то це не дуже добре. Ну, звісно, неудобно. І неудобно, і некрасиво, і взагалі це як-то странно. Мені здається, можна десь тут інше місце знайти. Автомобілісти ж пояснюють, не мають іншого виходу. Ну, з учетом того, що у нас весь город зайняли платними парковками, то, ну, я думаю, нормально. Ну, от я приїхав, смотрите, в пасажі написано, кількість місць – ноль. Куди мені заїжджати? Автівки, які перешкоджають руху пішоходів, евакуюють регулярно, твердять комунальники. Сьогодні, приміром, не пощастило ось цій іномарці. Інспектори з паркування фіксують порушення, міцно закріплюють колеса і підіймають авто. Тут пішохідна зона. І ці авто заважають руху пішоходів. Тому це штраф, і якщо людина не забирає машину, то ми маємо право, зобов'язані забрати її на штраф-майданчик. Втім, за один день з Європейської площі можуть прибрати до 4 автівок. А штраф у 300 гривень не дуже і лякає водіїв. Отож, в міськраді працюють над іншими способами боротьби з порушниками. Ми розуміємо, що лише обмеження руху на даній ділянці призведе до якогось видимого результату. Можливо, шлагбами, можливо, стовпчики, які можуть бути підніматися та опускатися. А наше місто – це місто для людей і не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Аби не оплачувати евакуацію та зберігання машини на штраф-майданчику, водіям радять все ж пошукати місця на паркуваннях сусідніх торговельних центрів або залишити авто на квартал далі. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.